березня православна церква згадує пам'ять святителя Льва I Великого, папи Римського, святителя Флавіана Сповідника, патріарха Царгородського та преподобного Космія Хромського. Святитель Лев I Великий, папа Римський, жив у V столітті. Він здобув прекрасну і різнобічну освіту, яка відкривала перед ним блискучу світську кар'єру. Однак, прагнучи духовного життя, він обрав інший шлях і став архідеяконом при папі Сиксті III, а після його смерті у 440 році був обраний єпископом Римської церкви. Це був важкий для церкви час, коли єретики всіляко намагалися похитнути правильне християнське віровчення. Папа Лев став основним захисником православ'я проти єресі Тихія, Діоскора і Несторія, що вчили про одну природу в Господі Ісусі Христі. Він сприяв скликанню 4-го Вселенського Халкідонського собору 451 року для засудження єресі монофізитів. На соборі, де були присутні 630 єпископів, було оголошено послання святителя Льва до Константинопольського патріарха Флавіана, в якому було викладено православне вчення про дві природи в Господі Ісусі Христі. З цим вченням погодилися всі присутні на соборі єпископи, а єретики Євтихій і Діоскор були відлучені від церкви. В той же час святитель Лев став захисником своєї батьківщини від натиску варварів. В 452 році він силою свого слова утримав від розорення Італії грізного ватажка гунів Атіло, а через 3 роки, коли ватажок венделів Гензеріх вторгся в Рим, він зумів переконати його не руйнувати місто, не палити будівель і не проливати крові. Святитель Лев дожив до глибокої старості. Передбачивши свою смерть, він помер у 461 році і був похований у Римі, у Ватиканському соборі. Святитель Флавіан Сповідник, патріарх Царгородський, займав кафедру при святому Константинопольському царі Феодосії Молодшому і його сестрі благовірній цариці Пульхерії в середині V століття. На патріарший престол він був зведений після смерті святого патріарха Прокла у 447 році. В цей період історії внутрішні смути і єресі роздирали церковну єдність. У 448 році святитель Флавіан скликав помісний собор в Константинополі для розгляду єресі Євтихія, який стверджував одну природу в Господі Ісусі Христі. Затятий у своїй помилці єретик Євтихій був відлучений від церкви і позбавлений сану. У єретика був могутній покровитель в особі Хрисанфія, наближеного до імператора Євнуха. Хрисанфій інтригами схилив на бік Євтихія Діоскора, єпископа Олександрійського, і домігся від імператора дозволу на скликання в Єфесі собору, який отримав згодом назву Розбійницького. На ньому головував Діоскор, який погрозами і силою домігся виправдання єретика Євтихія і засудження святого патріарха Флавіана. Святий Флавіан на засіданні собору був жорстоко побитий з ухвалими ченцями. Після цього на святителя Флавіана були покладені важкі вириги, і він був засуджений до вигнання у Єфес. Однак Господь припинив його подальші страждання, пославши йому смерть. Незабаром відкрилися інтриги Хрисанфія, і він був відсторонений імператором з усіх посад. Через деякий час стараннями цариці Пульхерії мощі святителя патріарха Флавіана були з честю перенесені з Єфесу до Константинополя. Преподобний Космає Хромський був слугою одного боярина і під час тривалої хвороби свого пана втішав його читанням книг. Якось переїжджаючи з міста в місто, вони зупинилися на річці Яхромі. Тут преподобному Космі з'явилася на дереві ікона Успіння Пресвятої Богородиці, від якої він чув голос, що повелів йому бути ченцем і влаштувати монастир. Його хворий пан тоді ж отримав від ікони зцілення, а Косьма відправився до Києва і в Печерському монастирі прийняв постриг. Потім з'явленою іконою Богоматері він знову відправився в Яхромо. І в 40 верстах від міста Володимира при допомозі добрих християн побудував храм на честь Успіння Пресвятої Богородиці. До преподобного стали збиратися братія і утворився монастир, в якому Косьма був обраний ігуменом. Слава про чернечі подвиги святого доходила в ті часи навіть до великого князя. Преподобний Косьма помер в глибокій старості 1492 року і був похований в заснованій ним обителі.